обстановку. Прийом. Південний. Периметр прорвано. Масовані руйнування спричинені в душі неїбучим. Кречет прийнято. Висилаю групу реагування. Кінець зв'язку. Кречет південному. Де ваша група? Пішов на друге коло. На озі. Прийом. Кречет вирушила. Але зв'язок втрачено. Перевір бункер вчених. Кречет! Над усіх прорив! Відбій розвідки бункера! Вислав ще одну наземну групу. Прийом! Південний прийнято. Я досі без мap. Кречет, прийняв. Йди по периметру. В глибину не залітати. Я зв'яжуся з сферою. Кінець зв'язку. Горя годин південному. Дістався бункера. Знайди доктора Негоду. Ми домовилися. Він передасть тобі координати. Не думаю, що це буде так легко. Але розберусь. Що тут, бляха, відбувалось? Ну що там? Куди ти пропав? Негода мертвий, як і решта вчених. Мертвий? Господи. Забирайся звідти негайно! Не і старий. Кажи, де зберігаються дані. Знайди його ноут. Координати, вони мають бути там. Не... Координати отримав? Сподіваюся, так. Подалі лише складніше. О, добре. Бо до цього все було легкою прогулянкою. Знайди детектор для початку. Має бути хоча б один. Детектор вже є. Тобі потрібно дістати артефакт, який захистить від радіації. Інакше доєднайся до Негоди. У мене вже є артефакт. Уже? Хе, вражає. Ти точно вперше в зоні? Але менше з тим. Давай, артефакт на пояс і йди ставити сканер. Не дочекайся. Слухай, заряджання завжди таке непримітне. Ні, але ж у тебе й каменюка незвичайна. Сканер! Перевір сканер, хутко! Зарядився! Бляха. Хрін там. Так і знав. Казав, що валити треба. Повертайся, поки я сам не поїхав. Та тихо, не панікуй. Час іще є. Іду до наступної точки.
бачив? Скоро все перекриють! І ти вже з зони не виберешся! Герман. Лишилась остання точка. Ну що там, аномалія? Тихо. Бачу сканер. Проводжу пошук аномальної активності та радіоефіру. Щось тут не так. Ти Дім? Ти Надар. Пішли. Штаб, Влад доповідає. Штаб, прийом, щоб вас. Сталкерський КПК. Тут хтось є! Прийом! Прийом! Скіфе! Це прибій нас так, чуєш? Як сука остання здав! П'яне! Кінчай його! І валимо звідси. Що це біса було? Воу-воу-воу! Непоганий фейерверк, га? Ти хто такий? Я твій янгол-охоронець. Невже? Лови болт. Болт? Нахрін мені болт? Озирнись навколо. Твою ж. Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи. Зрозумів? Давай, удачі! Впорався, як справжній сталкер. Підходь, поговоримо. Знав. Посиль. Ну, ёперний діабель. Бар залісся знову відкритий, вільні сталкери. Перша склянка після викиду за мій кошт. Рахунки зверху вирішив. Стріляв, вирубив. Все забрав. Так, бери. Що в тебе? Цією малою все розгрібати будемо.
А ти чого тут штани протираєш? Дуй з залісся. І про все це ані слова. Інакше теж тут ляжемо. Я... Про які... А ти всі... Він трохи згодом, ага. Ей, друзяко! Я... Та нічого у нас компашка. Весела. Зараз від себе додам. Вирішили все з'ясувати. Ніхто ж там себе не розкаже. Питає, бували у новачка. Я шукаю припоя. Ні, з цим до баті. Він отам сидить. Чого тобі? Сядь, не маяч. Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту. Еч, солдатику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати 3 дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок. У торговця хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий. Співчуваю, капітане. Але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим. Де Косий? Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися? Граєшся в сталкерські премудрості? Добре. Косий був там.
Добив 300. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід? Я вважаю, все не так просто. Добре. Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх. Спокійно! Ніхто нікуди не йде. Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного. Що ж, коли говорить зброя, закони мовчать. Сталкер. Новенький. Підходь, поспілкуємося. А форму потім півдня відмивати. От такі у нас розваги в залісі. Як тобі? З такими кадрами ніякої горілки не вистачить. Якщо що, я у себе вдома. Зайнятий. Для всіх? Для всіх. Ти на цей цирк не ведися, свіжаче. Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли. А капітан намагається це по-мирному вирішити. У кого мені за припоя дізнатись? У Зотова. Варта кого хочеш знайде, якщо домовитися. І якщо їхні методи тебе влаштують. Ну, або батю запитати. Тільки почекай, хай хоч додому дійде. Він дядько відхідливий і новачкам зазвичай допомагає. Просто сьогодні на нього сам бачив. Річний запас лайна звалився. Давай, щасти. Перша склянка коштом закладу, якщо що. Чую, вона тобі знадобиться. На... Тут... Поверте... Нали... На... Роб. На... Чуєш, новенький? Хто? Все, баста. Відпрацював свій борг перед батою. Волю на болото нахрен, щоб очі мені більше молодняка не чіпали. Файно сходи. Аж 3 артефакта. Хом'як з руками вирвав. Можна хоч зараз вертатися. Ну так чого ти робиш? Це не безпечно. Але ж Віта. Будь.